Всім привіт, друзі! Ради вас вітати. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми, важливо з цікавими. Ну і настав час, я ж кажу, наприклад, вчора ми говорили про війну. Сьогодні варто поговорити про внутрішні історії, які відбуваються в країні, тому що яка б не була жорстока війна, які б не були події, які, звичайно, не треба нікому пояснювати, це аж ніяк не є індульгенцією від тих подій, які відбуваються паралельно в нашій країні. А я би їх назвав так, що використовуючи війну, дуже багато процесів, враховуючи, що у нас взагалі євроінтеграція, типу, триває зовсім скоро саміт Україна - ЄС, який офіційно в Києві має відбутися. Все так, але з іншого боку, є купа інших моментів, коли складається таке враження, що наша чудова влада, ну, поза як вона вже не може просто покласти з прибором, як раніше, ну, то вона намагається це, м'яко кажучи, так, зімітувати, зробити вигляд, що вони щось зробили, а насправді ні. І от сьогодні ми будемо говорити про одну з таких тем, а говорити ми будемо з пані Тетяною Хутор, яка у нас викладачка Національного університету Києво-Могилянська академія, голова ВГО Інституту законодавчих ідей, а ще і член громадської ради при НАЗК, тобто Національної корупції. Агенція з питань запобігання корупції. Тьфу ти, господи, сподіваюсь, не помилився. У вас такі красиві регалії, що просто страшно помилитися, потім зразу в суд. І все. Тому я стараюся. У вас все вийшло. Ну, слава Богу. Якщо тільки НАЗК подасть в суд. Прекрасно, ідеально, супер. Враховуючи, що за це, в принципі, сажають тюрячку, то це не найкраща пропозиція, насправді. Ну, я, правда, не депутат, слава Богу. Поки що не чиновник, і мені нічого декларувати ж, по ідеї, не треба, правильно? Ну, хто вас знає? Да ні, ну я чесне слово, що я схожий на члена партії «Слуга народу». Да, ну поки що нікому нічого не потрібно декларувати, але да? Ми про це поговоримо пізніше. Ну коротше, я насправді про що ми зараз хочемо говорити з пані Тетяною. Дуже цікава історія. У нас була на минулому тижні велике звернення громадськості і громадських організацій. Ну, от всі, кого ви можете уявити з точки зору от якісних громадських організацій, які займаються вислідковуванням там антикорупційної політики, тут вони всі це підписали. І наскільки я розумію, от я, до речі, щось думав, що воно буде голосуватися тільки там десь на днях, а воно вже виявляється навіть проголосовано, точніше, відправлено до опрацювання. Звернення з приводу нових, так би мовити, засад антикорупційної політики. Коротше, поясніть, будь ласка, в чому історія? І коротше, де зрада? Саме головне питання. Де зрада? Ну я постараюсь, знаєте, якось збалансувати цю історію, тому що з одного боку у нас є антикорупційна політика. Можливо, ви пам'ятаєте. Да. Слухачі це пам'ятають. Дуже довгий час ми боролись над тим, щоб Україна нас нарешті ухвалила антикорупційну стратегію. Да, було діло. Документ, який визначає основні наші цілі, як ми будемо боротися з корупцією, як ми будемо мінімізувати, в яких сферах. Тому що дуже довгий час Україна, в принципі, жила без антикорупційної стратегії. І скажуть, їй хорошо жила. Ну, звичайно, всім було дуже добре. Це прекрасно, ніхто нічого не зобов'язаний робити, в принципі. Тільки там НАЗК, вибачте, вигрібає в своєму напрямку. НАБУ займається і САБ своїми справами. А потім виходить, і хтось каже, он, подивіться, що ці всі абревіатури роблять. Жодного вироку, нічого нема. Розігнать цих, блін, вашингтонських обкомів. Всіх розігнати. І всі гроші на СБУ. Можна не збув. На управління К. Так, або ще на якісь держпідприємства, або фонди, які очолюються. Добре, не будемо говорити. Або послом Болгарії зразу. Теж варіант. А можна не тільки в Болгарію, можна кудись і в Європу, можна в якісь гори. Ні, Болгарія це особливо. Не скажу. А Швейцарія вам що, не подобається? Ну, слухайте, вона хоча б юридичну освіту ніби має. Людина хоч генпрокурором, вона хоч працювала в державній структурі, якщо ви натякаєте на це. Ну, тобто, ну там хоч якісь, хоч як там можна пояснити. Ну, якось, так. Да. Ну, добре, так. Да. Ми не про це. На жаль, так. Да. Або на щастя. Так от. В принципі, в системі антикорупції, як боротьби з корупцією, запобігання корупції, антикорупційна стратегія це була така як засаднича, така як буквар. Да? Тобто це засаднича річ, відповідно до якої мають бути реалізовані не просто якісь рандомні речі. Зараз ми боремося тут, зараз завтра там, і в принципі, а післязавтра ми взагалі займаємося чимось третім. Ні, це такий план послідовний, знаєте, такий прогресивний, європейський, цивілізований. Історія. Що ми хочемо отримати в результаті? Якісь там до чого ми хочемо прийти, не просто, що ми там сажаємо, тому що нам подобається, а що ми хочемо отримати в результаті, грубо кажучи. А ми хочемо отримати зменшення рівня корупції в країні, рівня, звичайно, сприйняття корупції, покращення життя людей, набагато кращий інвестиційний клімат, бізнес-клімат. Тобто, щоб сюди приходили гроші, гроші були захищені, люди були захищені, і, в принципі, у нас була така передбачуваність в Україні, і ми
якщо дуже просто, жили нормально, по законам, по правилам і передбачу, не боялися залишати тут гроші, не боялися інвестувати і не боялися співпрацювати з органами державної влади. І довіряли органам державної влади, які забезпечували цей, в принципі, спокій та і комфортне наше життя. Я це, якщо дуже коротко, дуже так загальному, але точно описую, для чого нам, в принципі, потрібна антикорупційна стратегія. Що з нею було? Давайте згадаємо. Ці епопеї. Спочатку довгий час, довгі роки, і, в принципі, не могли прийняти там останні років 5. Чому? Там головна була проблема. В чому була? Спочатку невідсутність політичної волі, це номер один. І вона, в принципі, була напрацьована, але була вона напрацьована попереднім складом НАЗК. Вона була дуже така в сумненькому вигляді. І він вигляд був настільки сумненький, що навіть наші міжнародні партнери казали, таке в такому вигляді приймати не можна. Угу. Потім це стало вже менш. Стратегія була не стратегічним пріоритетом, і, в принципі, вона так і підпомерла. Коли НАЗК оновилося, да, було перезапущене, було повністю нове керівництво, половина людей була розпущена, і по-новому запустилося повністю весь цей процес, вона була переписана. Туди долучалися купа експертів, громадських організацій, міжнародних консультантів. Кого туди залучали? Дуже багато людей. Була купа обговорень. Тобто напрацювали такий шикарний документ, багато чого звідти там додали, забрали, неважливо, допрацювали. Передали в парламент для того, щоб затвердити це на рівні закону. І півтора роки вона там пролежала. Боже мій, як же так могло статися? Ніколи. Як? Ну, я не вірю, я просто не чую, як це могло статися. Ні, це, напевно, наклеп. Ну, ви що? Це ж так важливо, жартую. Так. І фактично знов стратегічний документ не став стратегічним пріоритетом. Але почалася війна, почалися активні дії воєнні, і коли ми вже активно почали говорити про необхідне, те, що говорити, ми зрозуміли, що підтримка Європейського Союзу, наш стратегічний напрям в Європейський Союз дуже важливо, але серед вимог наших європейських партнерів, ну, звичайно, є антикорупція. Звичайно. І також піднялося питання. Хто б міг подумати? Так, і піднялося питання про антикорупційну стратегію. Тобто, а у вас є взагалі антикорупційна стратегія? Ви щось збираєтесь з цим робити? І дуже швидко парламент прийняв антикорупційну стратегію. Прямо... А я не розумію, для чого. Володимир Олександрович Зеленський, пам'ятаєте, не так давно казав, що у нас корупції вже нема. Можна було записати, сказати, є у вас стратегія? Є. Слухайте. Що, не вірите Володимиру Олександровичу Зеленському, чи що? Ну, бачите, казав же? Як просто, як би було просто. Да? Швидко прийняли стратегію. Потім, коли вже прийняли стратегію, це вже така велика подія. Нарешті НАЗК може з чимось працювати, в принципі, і антикорупційні органи, тому що, ну, якби це те, на чим вони повинні реалізовувати антикорупційну стратегію. А вони просто роки не можуть це робити. Після цього, тим паче, зважаючи на те, що декларування, ми про це починали, а зараз ж чиновники не повинні декларуватися. Я от взагалі не розумію, чому, відверто кажучи. Це не абсолютно, оце, до речі, дякую дуже, що ви нагадали. Я просто хочу от сказати, кожного разу, коли ви чуєте представник влади, розповідає про те, як вони борються з корупцією під час війни, ви спитаєте, а чого ж ви не декларуєтесь? Вони скажуть, це ж небезпечно, враги! Не вопрос, друзі, закритий реєстр для НАЗК, в чому проблема? Враги сожгли рідну хату, не сожгут, не брешіть. Сорі, ну просто тому, що я вже стільки ми про це говорили в цій студії, що вже просто навіть вже злитись не виходить, тому що вже просто все, мовчу, вам слово. Питання не тільки в цьому. Це, а зараз ми плавно переходимо, знову згадаємо цю тему, плавно переходимо до питання державної антикорупційної програми. Чим же ж ці два документи відрізняються? Тому що я чула, що є думки, що це взаємозамінні документи, але ні. Є стратегія, да, є стратегічні цілі великі, а є державна антикорупційна програма. Це безпосередньо документ, який налічує більше 500 сторінок. І це Рада має приймати, не Кабмін? Це вже Кабмін має. А, от я ж кажу, це ж Кабмін має розробляється, а він уже затверджується на рівні Кабміну. Для того, щоб реалізувати конкретну стратегію. Щоб це не було за все хороше проти всього поганого, там цьому органу посприяти викорененню корупції у себе, тут цьому посприяти цьому. Угу. Тобто це не мають бути такі, знаєте, високі фрази, ні про що. Тобто це конкретний документ, там де чітко прописано, який орган що повинен зробити. От прямо коли повинен зробити, за які гроші він повинен це зробити. І от прямо ледь не хто ручками повинен це зробити. Фактично, оце вже прям технічне, знаєте, такий алгоритм взяв і зробив. І потім відвертітися дуже складно. Але, і ось, наприклад, от в цьому документі
прописано, що отакі-то реєстри повинні бути відкриті. А, от така... що загвоздка, ну, понятно, от чого вони не хотіли це приймати. Ну, не тільки це, звичайно, але пропозиції від міністерств, там, зокрема, Міністерства юстиції, вони не були дуже за, їхні зауваження також стосувалися того, щоб, ну, ми не можемо зараз відкривати там багато... Так не відкривайте, для НАЗК відкрити, в чому проблема? А якщо повертатися вже до історії про декларування, цей реєстр, зараз точаться дискусії, наскільки він повинен бути відкритим, чи взагалі повинні декларуватися посадовці, чи це безпечно, чи небезпечно. Дійсно ж такі дискусії. В смислі? Ні, поняв. А я не зрозумів, а чого це вони не мають декларувати? Ні, я поняв, але чому? Тому що не всі мають можливість, бачите, зі світлом проблеми, там ще з чимось проблеми. Ах, от оно що, зі світлом проблеми? Ні, це серйозно, цей аргумент використовується? Ну, дивіться, от можемо згадати історію не так давно, да, про Прозоро. Ні, да, це я розумію. Да? Прозоро, ладно, там насправді ситуація, мені ж пояснював колишній директор Прозоро в чому. Це насправді, вибачте, великий привіт нашому Кабміну, коли вони пропонували це зробити в листопаді, коли була вибачте, а прийняли вони в січні, коли ситуація, ну, вже трошечки змінилася. Стабілізувалися, так. А, тобто не декларуватись, тому що світла нема? Всі зазначають різні біда. Причини. Ох ти ж, Боже мій! Але декларуватися, звичайно, в першу чергу це небезпечно. В другу чергу не всі мають можливість. Третю чергу, яку не... можливість? Всі різну можливість. Хтось активи свої загубив, розумієте? Хтось не знає, чи їх знайде знову. Забув пароль від лептопа, напевно. Біда, не можу згадати. Поклав оце в кухні під сковорідку, дружина викинула все, не можу декларуватися. Так, причини бувають. А якщо серйозно, в смислі, я розумію, не відкривати реєстр, ну, взагалі не. Тобто вони навіть не ведуть мову про те, щоб повернути декларування з 2023 року? Мова ведеться про повернення декларування, відповідно, навіть такий законопроект був поданий, він навіть уже був ось-ось мав розглядатися все. І тут світло виробили, да. І тут світло виробили. Біда, але, ну, да, тут насправді питання в іншому, тому що цей законопроект, він одночасно пропонував декілька змін. Фактично, з одного боку, мало відновитись декларування, з іншого боку, це реєстр мав бути відкритим, знову відкритися. Ну, тут такое, тут можна ще посперечатися, окей. Ну, і, ну, тут були такі ось пропозиції, якраз НАЗК для громадськості, якраз громадськість вимагала, щоб і реєстр був відкритим, не треба повністю. Дайте хоча б основні якусь інформацію, не треба, можна якось звузити цю річ, але ми повинні розуміти. Можете навіть написати, де це знаходиться, да? Але пишіть, я отримав стільки-то, такі-то, там, такі-то доходи, да? Я отримав додаткові там якісь джерела, там, отримав те-те-те-те-те. Таким чином, щоб в майбутньому можна було відслідковувати фактично ці зміни, тому що поки що ніхто ж нічого не розуміє. Особливо війна – це така річ, яка… Все спишуть. Вони ж хочуть все списати, я так розумію. Це. Ви, друзі, ще не розумієте, який веселий процес нас буде після війни очікувати, коли нам всі будуть казати, ну так, під час війни ж, а звідки ви взяли гроші? Так, ну так, придумають, коротше. А довести буде неможливо, тому що реєстр був закритий. І так. Не треба було нічого робити. Тут ще є інше така, і також висловлюється таке застереження. Ми ж добре пам'ятаємо, коли у нас була історія з визнанням неконституційним статті про незаконне збагачення, ну, там все таке. І фактично дуже багато чого обнулилося. Да? Знову ми почули, це нульова декларація. Але тут же ж може бути в чому ризик. Якщо декларування не відновиться за цей рік, та протягом цього року, тобто потім, якщо декларування почнеться тільки з наступного року, опять обнулення. Знову у нас буде це обнулене, чергове це обнулення. Тому ніхто не хоче до цього там затягувати, і треба слідкувати за тим, щоб формулювання закону були не такими, що ми пропускаємо цей рік. Тому що тоді реально це буде об'єднання двох, просто це буде бонус-плюс. З одного боку війна, яка все спише, і будуть багато чого робити для того, щоб це списувати. З другого боку у нас буде рік, який ти не мав в принципі декларуватися. І за цей час ти міг отримати що завгодно, хочеш. Скільки завгодно. Вагон там, ще що там, ну ладно, да. Не будемо про погане. Так, а поясніть мені, будь ласка, значить, от те, що зараз було в Раді, і те, що ви сказали, відправили на доопрацювання буквально вчора, це що точно? Це, дивіться, в Раді ми затверджували велику стратегію антикорупційну стратегію. На Кабмін трошки нижче вже опустилося реальний план дій, як ми будемо реалізовувати цю стратегію, яка називається ДАП – Державна антикорупційна програма. Фактично, що б мало відбутися? 10 січня, тобто сьогодні, правильно? Сьогодні був останній строк для її затвердження.
вчора Кабмін зібрався, урядовий комітет Кабміну зібрався і не затвердив її, а відправив на доопрацювання. Чому? Тому що від різних державних органів 80% чи скільки державних органів, чи 70%, щоб не помилитися, схвалили все, там якісь були там незначні там коментарі, ще щось, все врахували, все нормально. Але частина органів все ж таки виступила активно проти. Наприклад? Наприклад, вгадайте, Богдане, хто міг бути проти? Особливо Офіс Генпрокурора. О, так, так. СБУ. Давайте такі, я хочу такі БЕП. Найбільш. Так, давайте почекайте. Податкова. А давайте що такі, от хто? Митники? Яка гілка влади? Митники? Яка гілка влади? От, особливо президент? Проти? Суди. А, Боже, ідіот, суди. Господи, баран. І треба ж було самоуправлення. Ну, це, знаєте, про все сказав, про головне забув. Ну, звісно. Суди. Тому що, з одного боку, завжди суддям здається, що на них нічого не повинно бути поширено з сфери антикорупції. В принципі, вони як окрема гілка влади, вони свою незалежність, вони її бачать в усьому, від усього, від усіх законів, будь-чого. Ми пам'ятаємо добре, як вони... Окрім зарплати. Також незалежно від всіх державних інших органів, вони теж мають бути окремо, у них має бути все значно вище. І, ну, в принципі, я не проти того, щоб у суддів були високі зарплати, це правильно. Ні, у них має бути незалежність, це все те, що має бути. Але є ж окремі представники судової гілки влади, які, можна сказати, узурпували цю гілку влади. І своїми діями ми, насправді, всі разом пожинаємо наслідки того, що вони там роблять. Тому що суди... Я думаю, це основний гравець в сфері антикорупції, тому що саме через них або завдяки ним, як колись... Або всупереч ним у нас є інфраструктура, і не кожен суд є антикорупційним. Та? У нас є окремий один суд, який є антикорупційний, а всі решта... Корупційні, да? Жартую. З певними проблемами, з певними нюансами. Навіть антикорупційний теж є питання. Ну, ладно. Ну, ось, подає. Так що вони хочуть, ви поясніть, що вони хочуть? Вони взагалі, от вони на 45 сторінок написали зауваження. Як завжди, мілким почерком. Так, да? Да, звичайно, дрібним почерком. Погано. Але основна ідея їх в тому, що, в принципі, все, що там написано в антикорупційній цій програмі, вона не відповідає дійсності. Тому що, насправді, немає недовіри до судової гілки влади. Серйозно? Немає такого рівня недовіри. Так, абсолютно серйозно. До судової гілки влади. І, в принципі, цим питань не має бути. І вони самі собі там з усім розберуться. Немає ніяких конфліктів інтересів. От там такий цікавий пункт, це взагалі клас. А хто підписав це? Це Рада суддів. Це Рада суддів. Насправді також це дуже цікавий момент, тому що листи ще прийшли від ВРП і від ВККС також прийшли. Которих нет? Яких немає. А які вони мають право щось взагалі писати? Ну, було б правильно це не зважати на ці зауваження. Але вони майже практично дублюють позицію Ради суддів. Тобто у них там все узгоджено. Це понятно, що це одна кодла, це ясно, я розумію. Так, історія. Крім того, ми ж зараз розуміємо, що цими днями, в принципі, визначається доля ВРП. Взагалі Ради суддів і ВРП, так? Так, тому що Рада суддів повинна делегувати своїх представників до ВРП. І якщо вона цього не зробить... Її треба розформовувати. То ВРП, в принципі, буде... Ну, так, це ж їх буде. Так це ж їх мета. Ну, так, вони хочуть зберегти за собою цей статус. Так, вони не хочуть, щоб ВРП запрацювало. Звичайно. Друзі, ну це ж очевидні речі, тому що нема кому... Вибачте, ви пам'ятаєте наші всі вибухи п'ятих точок, коли у нас черговий суддя-колаборант, а його не можна навіть притягти до відповідальності? А чому? А тому що рішення про це може прийняти тільки ВРП, якого нема. А якщо його нема, то будь-якого суддю ти хлопаєш на будь-чому. А тобі кажуть, ну... Нічого не можемо допомогти. Фактично, так. Це таке замкнене коло, яке вигідне недоброчесним суддям, і яке невигідне, фактично, доброчесним. А всім це вигідно суддям. Ну, якщо ти доброчесний, ну окей, теж хорошо, можна недоброчесним стати. Але фактично поруч з тобою працюють люди абсолютно спокійно, абсолютно нормально. Ну, я думаю, доброчесним суддям і нормальним людям, в принципі, не ок працювати з суддями-колаборантами, з суддями-корупціонерами. І, в принципі, це не дуже таке, знаєте, приємне середовище. Тому, в цілому, для нормальних суддів ВРП і нормальне ВРП, не те, про яке ми говоримо, та, яке пресує якраз нормальних суддів, пресувало нормальних суддів, то це має бути реально виходом. Це є історія про відкриття цього замкненого кола, звичайно, там є величезна робота, над якою треба працювати, тому що нормальне ВРП – це
розімкнення цього замкненого кола. Ну, тут в цій студії була Наталка Соколенко на вашому місці, пані Тетяна. Вона, звісно, сказала, що шансів на те, що там буде нормальне ВРП. Ну, там певна частина буде нормальне ВРП, але там будуть такі судді, що там от прям огоньочек там в стилі, який, а чого ви мені вопроси задаєте тут? Я вам зараз поясню, які вопроси журналісти можуть задавати. Це Наталка розказувала, вона була на цьому засіданні, тому я там наслухався. Проте, тобто, як там це судді, Тетяна Гольник, чи як там її звуть, яка у нас там, скоріш за все, в ВРП пройде, тому що в неї піддержка, піддержка суддів. Коротше, все плохо, я поняв, як обично, так? Ну, давайте якось позитив повертатися. А він є? Він є, звичайно, позитив, наприклад? Завжди є. А те, що державну антикорупційну програму все ж таки не завернули повністю. А поклали в довгу шухляду? Не поклали. Добре якраз в тому, що якби він завернув повністю, то і змусив НАЗК погоджувати там з усіма органами. Тобто завернув і попросив, як попросив, змусив починати все спочатку, то це історія про місяці. Тобто це 5-8 місяців. Все то якби знову наша пісня гарна нова, починаємо її знову. А тут історія про, наскільки мені відомо, про погодження з все ж таки з тими органами, окремими органами, які мають свої зауваження, мають якісь коментарі. Додаткове до узгодження. Що тут важливо? Да? Звісно, історія може мати два сценарії. Перший сценарій негативний, інший сценарій... Дуже негативний, да, як завжди в Україні. Ні? Позитивний. Ми обіцяли, Богдане, про позитивні речі. Не ми, а ви. Я не обіцяв. Добре, я все ж таки беру на себе цю відповідальність з позитивом. Негативний сценарій. Це якщо такі органи, як, наприклад, суди, та антимонопольний комітет так само, там Генеральна прокуратура, там і там Офіс Генерального прокурора, та там інші органи, вони все ж таки зарубляться і будуть вимагати до кінця, щоб їхні зауваження були враховані, але насправді у них немає достатньо підстав для того, щоб це вимагати, щоб кожне зауваження було враховане. І, тобто, неврахування цих зауважень, воно призведе знов-таки до незатвердження цієї програми. І тоді, дійсно, це буде дуже погано, тому що це буде історія з антикорупційною стратегією, якраз, якби, в кращому випадку. Коротше, декларування не буде, от що головне, я думаю. Це декларування, нічого не буде такого, це величезна робота сотень людей, просто піде на нівець, і ніхто нічого не буде зобов'язаний, далі, що хочете, то й робіть, всі, що хочете, займайтеся антикором, знаєте, займайтеся антикором в широкому розумінні. Другий позитивний сценарій – це той, який поки що він намічається. Узгодження тільки з окремими органами, до узгодження якихось таких... Судами? В тому числі. Таких органів багато. Поясню зараз. І якісь найбільш критичні, важливі зауваження, вони так і не будуть враховані. Але ті міністерства, які, у яких були некритичні зауваження, вони все-таки проголосують, як і решта, за прийняття цього документу, тому що з ними все буде до узгодження. Серед них, я не думаю, що серед них будуть судді з їхньою такою позицією. Тут просто ви хочете сказати, що Кабмін покладе з прибором на суддів. Це можливо? Так. Так. Мені це подобається. Я хочу до це подивитися. Ну, давайте так. Це не сприяє тому, щоб судді не включили своє активне лобі, все-таки отакі фрази. Але... А вони його і так включать, повірте, незалежно від того, що я тут кажу. Добре. На менше з тим. Добре. Але, і що теж позитивного в цьому сценарії, тобто є можливість зберегти її в нормальному вигляді, відкинути якісь ненормальні пропозиції, зберегти хороші речі і прийняти це в найближчі тижні. Йдеться про тиждень-два. Тобто не місяці, а це тиждень-два. Це все буде вирішуватись. І за два тижні вже буде зрозуміло, чи готовий Кабмін реально приймати цей документ і об'єктивно працювати, чи все ж таки суддівське лобі і інше лобі буде сильніше. І в результаті ми нічого в сфері антикору не отримуємо. І ось все. Яка позиція, скажіть, будь ласка, по цьому всьому? Тепер давайте до реальних справ перейдемо. Тобто, ну, це ж абсолютно все одно політична історія, це очевидно. І в парламенті, і в Кабміні ніхто нічого не голосує без вказівки з адміністрації Офісу Президента. Тобто, очевидно, що має бути позиція товариша Зеленського і Єрмака. Що вони про це думають? Є якась комунікація з цими людьми? Тому що, друзі, давайте ми не будемо робити тут вигляд, що Шмигаль, товариш прем'єр-міністр, на щось вирішує. Ні, він нічого вирішувати не буде. І поки не буде команди, він нічого не проголосує. Особливо в таких серйозних речах. Відповідно, яка позиція Офісу Президента?
Знаєте, позиція Офісу Президента, вона багато в чому визначається дуже часто, в критичних моментах, вона певною мірою змінюється, коли є позиція європейських партнерів, ті, які нам дають допомогу. І що ж наші європейські партнери говорять? А європейські партнери нам говорять, вони дали відповідну заяву, що державна антикорупційна програма, до якої доклалися дуже сильно і вони, повинна бути прийнята. І повинна бути прийнята найближчим часом. Це заява була до якраз до саміту. Саміт 3 лютого. Насправді зовсім мало часу залишилося. Я думаю, що вона має шанси бути прийнятою до саміту. І це було б дуже гарно. Насправді. А воно є в списку вимог, от які ми маємо виконати, там домашнє завдання. Оце пам'ятаєте, коли нам дали кандидатство, воно там є, да? Ця байда чи ні? Ні, це така більш така, знаєте, камерна, така нішева історія. Але що там є важливо? Тут дуже гарний лінк, знаєте, таке поєднання. Найбільше проти судді, а одна з вимог, номер один, це судова реформа. І якраз, якщо ми говоримо про судову реформу і суддів, і якраз чищення тих судової гілки влади, то якраз це пряма кореляція. І всі це розуміють. І тим паче те, що зараз відбувається з відбором ВРП і не тільки, це також прямий зв'язок є між цим. Тому я думаю, що якщо Офіс Президента, якщо Кабінет Міністрів відповідально ставляться до цього саміту, відповідально ставляться до своїх зобов'язань і обіцянок і, в принципі, зусиль європейських партнерів, якщо ми вже не говоримо про зусилля української громадськості, українських експертів, українських державних органів, то я думаю, це має спрацювати. Тому що це фактично ми повинні розуміти, що якщо ми будемо підкреслювати важливість того, що відбувається, європейські партнери будуть це підкреслювати додатково, тоді ми маємо шанс на те, що цей документ буде прийнятий реально. Дайте Бог. Я чесно вірю тільки в метод Капняка і те, що нарешті зовнішнє управління, боже, скільки про нього вже говорили, його, на жаль, ніколи не було, от чим проблема. А от зараз би, може, і буде, тому що, вибачте, так це, звісно, хорошо, просіть, дайте нам там 30 мільярдів і нічого за це не віддати. Так не буде, друзі. От, я радий цьому. В цьому це дуже важливий момент, чому ще європейці також хочуть, щоб цей документ все ж таки був прийнятий. Так. Я вже говорила, що там є конкретні сфери. Наприклад, якщо ми говоримо про там сфери, там же сфери від там судів до оборонки і соціальної сфери і тому подібне. Якщо ми говоримо там про оборонку, всі ми знаємо про історію, наприклад, з чергами для військовослужбовців на житло, 200 років, які необхідні для того, щоб закрити цю чергу, ще було до війни. Тобто, оце історія про житло. І ми знаємо, як підніматися в цій черзі, як люди так скакали просто різко, щось отримували, щось по декілька квартир отримав, хтось взагалі нічого. І з цим була проблема. От, наприклад, ДАБ прописує, щоб створення там Міноборони зобов'язане в обов'язковому порядку створити онлайн-чергу відкриту такого формату за відкритими нормальними зрозумілими критеріями, тоді-то. І таким чином фактично державні органи, і таких безліч, це сотні державних органів, вони отримують конкретний алгоритм, що вони повинні зробити, і що багато чого, давай відверто, вони будуть перекривати багато корупційних схем і кормушок для багатьох. І вони тому так і не дуже хочуть. Набагато зручніше, коли написано, ви маєте сприяти викорененню корупції в вашому органі. Легко. А тут прямо чітко тобі написано, хто має робити, ще й тобі строк написали. Да? Ще й відповідальність. І, звичайно, що з цим є проблеми. Повертаємося до Європейського Союзу і не тільки. Чому вони зацікавлені в прийнятті цього документу? Тому що це їх бабло. Тому що приходять величезні гроші, вони будуть приходити. Зараз... І не будуть. Кстати, на відбудову ні копійки не дадуть, друзі, поки не будуть прийняті. Це далеко не єдиний документ, який ми маємо бути прийняти. Не буде ні копійки. І повірте, я це кажу через неформальне спілкування. На підтримання штанів дадуть, щоб ми не померли і виграли війну. Далі ні коп'я. І це важливо розуміти. Ні коп'я. Зараз проговоримо, що звідки ми повинні брати ці гроші. Перше, це так от. Ця програма, ці конкретні кроки, які повинна зробити фактично майже весь держапарат в Україні. І фактично ЄС каже, приймайте цей документ, реалізовуйте цей документ, і тоді будемо говорити, і тоді ми будемо розуміти гроші на відбудову, там і все таке. І тоді будуть рухатись інші процеси, які стосуються грошей, які стосуються фінансування України. Це ми повинні зрозуміти. Потім, далі, те, що тільки що ви проговорили.
Звідки ми будемо брати гроші? Давайте відверто. Основне, на що ми повинні розраховувати в частині грошей, і про те, що багато хто говорить, це російські активи. Mm. Це суверенні активи, заблоковані близько 300 мільярдів доларів. І, звичайно, зараз теж... Центр благосостояння, чи як фонд благосостояння російський, так званий, правильно в основному? Так, це, тобто, я б назвала це фонд, з яким попрощалась з одного боку Росія, але за який їм дуже, дуже обідна. Тому що це величезні гроші, які багато в чому можуть покрити прямі збитки України. Це далеко не всі збитки, mm-hmm. але... Ну, хоч щось. Да, прямих збитків ми могли б за це 300 мільярдів доларів. Це чимало. А крім того, це ми не рахуємо приватні активи, це ми не рахуємо гроші олігархів, ми не рахуємо всяких там Абрамовичів, Фрідманів, Венеційців. Фрідманів, Ротенбергів, там, да, Ковальчуков, да, да. І же з ними. Да, Віксельбергів. Так, звичайно. Тобто ми їх не рахуємо. А також ми не рахуємо навіть кошти державних російських компаній. Які це окрема категорія, там також величезна кількість. А їх можна конфісковувати хіба? Давайте так. Поки що не можна конфісковувати нічого. Да, але це буде можливо. Mm-hmm. Тобто і зараз світ насправді на початку, коли це була весна, це березень, квітень, починалися ці розмови. Нам коли перші збитки пішли, величезні збитки, гроші почались розмови про репарації, там по-різному називали. Да. Але тоді на Заході. Нам, звичайно, казали, так, це важливо, ми заблокуємо, все заблокуємо. Але так заблокували, заморозили, точніше, давайте так скажемо, заморозили. Заморозили, так. Але про конфіскацію мова навіть не йшла. Механізму немає. Тому що, з одного боку, у нас є два абсолютно різні процеси. Перше – це конфіскація російських грошей як суверена, та як держави. А друге – це таких, там, як ми кажемо, кремлівських посіпак, да? Олігархів, або які гаманці Путіна, або які збагатились на російському бюджеті. В будь-якому разі вони присмокталися до російського бюджету, до російських грошей режиму. Тобто, в питаннях суверенних активів, ті, які нам дуже цікаві, тому що це ці 300 мільярдів. В чому там проблема? В тому, що в міжнародному праві, грубо кажучи, тому що міжнародне право звичаєве, вони нам говорять, що рівний не судить рівного, да? Є імунітет держави. І не може держава одна забирати майно у іншої держави. Не можуть суди цієї держави конфісковувати майно інших держав. Тому що, чому? Тому що це запустить прецедент, повністю. Да. Да, тобто це запустить прецедент, почнеться, ну, є такий ризик, про що говорять, да? Такі проросійські такі наративи, які є. Ну, це запустить хаос, це почнеться всі конфісковувати один у одного, і не буде довіри, це взагалі буде кошмар. Америка боїться, що інші країни не будуть зберігати у неї золотовалютні свої резерви, там ще щось почнеться і в європейських країнах також почнеться все те саме, і почнеться відтік фактично цих грошей. Довіра до міжнародної системи паде, хаос, всі помруть. Але відверто, якщо ми говоримо мовою юридичною, але будемо намагатись просто, по-перше, це міжнародний звичай. Він не прописаний в якихось там, є там дві конвенції, одна взагалі не набула чинності, іншу підписали там, якщо не помиляюсь, близько 8 тільки країн. Фактично це звичай. І якщо мислити здоровою логікою, це ненормально, коли одна країна, чому в приватних, звичайних, серед людей, якщо ти на машині в'їхав навмисне або ненавмисне в іншу машину, ти не можеш просто сісти і поїхати, так? Угу. Тобто ще й побити водія і просто поїхати. Ти ж маєш якось відповісти, ти маєш покрити збитки цій людині, в яку ти в'їхав, ти маєш покрити збитки і за машину, і за її здоров'я, і фактично ще й відповісти в суді за те, що якщо ти там щось там є інше зробив. Фактично ти маєш хоч нести хоч якусь відповідальність. В міжнародному праві поки що ми бачимо, і це величезна проблема. Це те, чому в тому числі Росія таке собі дозволяє. Такого немає, бо є цей імунітет без винятків. Але винятком треба пробиватись шляхом укладення міжнародної угоди. Те, що може зробити зараз Україна, я думаю, над чим працює зараз Україна, це укладення міжнародної угоди, яка чітко встановлює, що якщо є факти про нанесення збитків, от таких, то таких, ну якщо шкоди шляхом агресивних дій. А хто ці факти має встановити в якості? Тобто це можуть бути суди?
Це має бути тоді міжнародне. Тоді це для наших історії. Онуків хіба що, ну ви ж розумієте. Ні, ну це міжнародний інструмент. Це для онуків будуть гроші, не для нас. Ну я зразу кажу, це треба дуже чітко розуміти. Так, але я тут теж згодна, це дуже довго. З одного боку, це може бути дуже довга процедура. Це а може буде бути дуже довго. Не, дуже довга. Як? Для розуміння, що я маю на увазі під дуже довгою. 20 років. Це ще не дуже довго. Якщо ми ну, ви це теж оптимізм, да, пані Тетяно, я так розумію, да? Ну. На жаль, але ми не розраховуємо на такий варіант. А от де оптимізм, що ми не розраховуємо на це. Плюс, понял, так. Так, ми розраховуємо на роки, тобто декілька років. Тобто, ну, зрозуміло, що це буде декілька років. Але це знов-таки, це не найкраще, це не найоптимістичніший погляд. Тому що уже зараз все більше те, що ми бачимо, країни все більше з рівня політичного опускається це питання на рівень юридичний. Тобто, що це значить? Нарешті... Політична воля є, далі вже механізм. Нарешті політична воля, все-таки політики Європи, Америки, вони починають розуміти, що так, Росія не зупиниться. Тобто, гроші у них... Теж давайте відверто, світова економічна криза, вона там рецесія, тобто ви подивіться, що відбувається з економікою. І фінансувати це за кошти платників податків своїх, це постійно і тільки за рахунок. Це ненормально, так. Да. Це не тільки ненормально, це й політичне вбивство, самовбивство. А що робить Росія? Якщо подивитися просто акаунти, нічого не треба, знаєте, 7-5 в лбу, подивитись акаунти Байдена в Інстаграмі, не тільки в Твіттері, ще десь, а що вони роблять? Вони розганяють оцю хвилю. Чому ми, американці, повинні платити за цю війну? Ми, типу, Америка має America бути first. Американців. Да. Тобто, і знов починають розхитуватись оці наративи. Те саме відбувається і в Європі. Тобто, це таке слабке місце, яке там підмивають. Що повинна робити Україна? Фактично, вона теж повинна казати, що, я думаю, це видно, але треба це робити, як на мою думку, активніше. Ми повинні отримати фінансування нам від того, хто завдав збитки. Тобто підтримка наших партнерів, вона дуже нам важлива зараз, під час там цього турбулентності, але ми хочемо відповідальності і справедливості. Тому саме Росія повинна компенсувати нам ці збитки. І в тому числі, там деякі є також такі нюанси, в тому числі і частково вам, тому що ви ж, типу, також понесли ці... Тобто, грубо кажучи, ребятки, ну давайте ви вже дадете на бабло, от вам 10%. Ну, грубо кажучи, це було б дуже гарно. А вони скажуть такі, може 25, ми скажемо, ребят, ну ви ж не суддя Волк. Ну, давайте як-то, ну, по-божески, які 25? Давайте 15-ку, ні, 12, ну, хорошо, давайте. Ну, можна так. А якщо ми ще візьмемо певну частину і надамо на, ну, тобто, там, тим країнам, там, де Росія також завдала там своїми агресивними діями збитків, це взагалі ми будемо прям янголами. Тобто, але... Зрозуміло, що в першу чергу це відновлення України, відбудова України, покриття прямих збитків. Частина – це компенсація, ну ми розуміємо, та, там, другу і третю чергу. Це про що ми проговорили нашим партнерам і іншим жертвам цієї, там, не цієї, а іншої агресії. А, наші партнери теж вже жертви цієї війни, да? Ну, а тут… Ні, ну, да, взагалі-то, да, як би, вони ж нам дають гроші. Та, вони… Зброю дають. Та, дають. Тому, тобто це, знаєте, це такий найбільш такий красивий план. Але, звичайно, в першу чергу, що ми повинні, повинні забезпечити наші інтереси, тому що економіка України в дуже поганому стані, щоб не сказати. Анафілактичного шоку, називаємо це так. А далі буде ще гірше. Ну, тобто, ми повинні розуміти, що коли війна закінчиться, це буде такий шок пройде, і потрібно буде відновлювати дуже багато чого. Це буде стосуватись як і там інфраструктури, і не тільки, яка потребуватиме соціальної інфраструктури, яка потребуватиме величезних вливань, так і величезної кількості реформ для того, щоб сюди заходили гроші. Тому що ми теж повинні розуміти, що тільки грошима зовнішніми, ми там нічого тут сильно кардинально не змінимо. Нам потрібно далі стояти, а це історія про економіку, це історія про вливання і інвестиції. А інвестиції будуть тоді, коли що? Коли у нас буде нормальна, прозора діяльність державних органів, коли буде стабільність і передбачуваність, і коли, нагадуємо, да, будуть незалежні суди, а суди будуть незалежні,
якщо провести судову реформу. Словом, дуже якщо Кабмін проголосує концепцію, але концепцію він не проголосує, і ми пішли по другому колу. Да? Та так і живемо, друзі, 30 років вже. Да. Ну, тобто, це історія про конфіскацію. Чому нам важлива конфіскація російських активів? Суверенних. Я в цьому не сумніваюсь, просто тут проблема в іншому. Ну, по-перше, дійсно, що виникне питання дуже велике. Це навіть не те, що про російське, ну, дійсно, я впевнений, що дуже багато фінансистів будуть говорити, ребят, ну, хорошо, окей, ми не проти, до справ навіть Росія, це прецедент. Ну, такого не було раніше, розумієте? Тобто, коли там говорити там про якісь там, умовно, Першу світову війну, Другу світову війну, то там же все-таки була історія про підписаний мирний договір і капітуляцію, і якісь там зобов'язання, які країна, яка програвала, брала на себе. Тобто це треба дуже чітко розуміти з точки зору юриспруденції. Наприклад, Німеччина, на яка там виплачувала репарації і так далі. Ну, вони і підписались під цим. Як і Японія підписалась, наприклад, під цим. Ви собі уявляєте ситуацію, при якій Росія підпишеться? Я ні. Тому ми не говоримо про репарації. Неправильно це називати репарації. Я ж сказала, різні слова звучали. А як тоді, ви розумієте, як це оформити? От, умовно кажучи, от що це за бабки? Ну, давайте уявімо собі, значить, умовно там, ну, хто заводить? Ну, Франція, там, Німеччина, ну, будь-яка країна. Це якісь гроші, умовно кажучи, які, наприклад, російський Центробанк вклав. Чи як? От що це за гроші конкретно? Так, це гроші Центробанку. Які вкладені, умовно, от в що? Якісь державні папери, умовно кажучи, да, наприклад, викуплені, то ті ж там, ну, англійські, наприклад. Вони можуть бути в будь-якому вигляді. Головне – це джерело, головне – це власник. Окей, як їх вилучити? Дивіться, вони вже заблоковані. Вони це я розумію, заморожені. Є декілька, до речі, є історія про вилучення, їх, ну, взяти. До речі, є також інформація, що більшість цих грошей, якщо ми навіть говоримо про США, це готівка. Так. Да. Тому тупо бабло, от кеш. Так. Тобто, це ж Росія, ребята, я забув. Да. Чому Росія може тримати бабло? Да, за певну інформацію, це готівка. Тому нею, ну, якби тут не так все складно. Дуже складно. Тобто, ти береш і управляєш готівкою, ти її вкладаєш. Тут важливий момент. Є проміжний етап. Всім дуже страшно перейти від замороження класичної історії санкційної, взяли, заморозили і все, до конфіскації, тому що це безповоротна річ. Ти вже назад не відмотаєш. Є посередині крок, який би також допомагав зараз Україні, ну, хоч якось фінансово. Це кошти від управління цими активами, тільки уявіть, 300 мільярдів. Але ж це не в одному місці лежить. Це ж не те, що там один хедж-фонд, який всім управляє. Що одна, це ж не те, що тільки одна людина відповідає так, власне, за це. В різних країнах є різні... Дивіться, у нас в Україні є, наприклад, АРМА, да? У нас в Україні є там Нацбанк, у нас є Мінфін, у нас є купа органів, які б могли управляти. У нас є фонд держмайна, у нас є інші органи, які управляють різними типами активів. Точно так само, можливо, десь ефективніше, десь менш ефективніше в європейських країнах, в Америці. Точно так само це існує. Тому тільки управління цими коштами, я не говорю про приватні кошти, а тільки коштами Росії як держави, нам буде приносити в місяць сотні мільйонів доларів. Тобто, ваша ідея, кому, ну, як це про... Це вже також є попередньо, типу те, що ми бачимо сигнали, в тому числі з офіційних заяв, медіа також вже починає бути політична воля. І я думаю, не виключено, що це буде таким попереднім кроком перед конфіскацією. І це не просто крок, від якого нам не холодно, не жарко. Це бабло, і хороше бабло. Це реально гроші. А коли, як, хто, як це буде перераховуватись, і хто про це веде перемовини? Це реальні, ну, тобто, я розумію, там ви кажете, політична воля, може бути. Як це, в якій формі це може бути? Тобто, у нас є якась група, це хто, Кабмін приїжджає, Нацбанк, чи хто, Мінфін, ну, тобто, як це все буде? На Держказначейство гроші будуть приходити, чи куди, чи як? В формі чого? Куди вони будуть приходити? Ну, куди? На Держказначейство напряму, чи як? Є, ось також не так давно була якраз заява Урсули, пане Урсули, яка... А вона Урсула чи Урсула? Урсула. Як скажете? Мені здається, Урсула красивіше. Красивіше? Ну, якщо вам подобається. Ну, що за Урсула? Урсула фон дер Ляєн. Урсула. Урсула. Добре, тоді да. Урсула. Ось да. Її заява була про те, що там була згадка і про управління, про можливість отримання коштів від управління і їх передачу Україні. А друге – про створення фонду,
фонду, їхнього фонду, який буде акумулювати ці кошти і які потім будуть використовуватися для України, на допомогу і відбудову України. От цей варіант мені подобається більше, тому що якщо там почнеться з 30 країн по малій каплі з кожного актива заблокованого бабки на Україну, я страшно уявити, що з тими грошима буде. Ну, звичайно, це не є ефективно, але бачите, тут теж окремий такий сигнал, вони створюють фонд. Ну, це правда. Да, і це вже з цього фонду буде відповідне вже там перерахування, дуже контрольоване перерахування. Що це також важливо. Тому, ну, це не держказначейство. От фонд взяв і транш. Хрінакс, і все. Ну, дивіться, в принципі, управління активами, це і тема повернення активів, це така річ, вона вже була і до цього, да, але вона більше стосувалася теми корупції, антикорупції. Це в основному були такі корупційні активи, які там повертали. Угу. З там, в країни, які, наприклад, приклад, США когось там засудили, якогось корупціонера там африканської країни, і потім конфісковані гроші, зазвичай це сотні мільйонів або там доларів, це величезні гроші, вони мають повертати в країну походження, звідки були вкрадені ці гроші. Тому що дуже довгий час була проблема. Розвинені країни забирають ці гроші, а бідні країни залишаються ні з чим. У них вкрали, і ще нічого вони не отримали. І є принцип, що ці гроші мають повертатися. Але для того, щоб ці гроші знов не розкрали, повертаються ці гроші. І там це така, знаєте, новаторство в цій сфері повернення активів в конкретні проекти або в конкретно створені цими країнами фонди для того, щоб на які будуть фінансувати конкретні проекти. Таким чином забезпечується можливість мінімізація ризику знов таки повторного дерибану цих грошей. І я думаю, що тут насправді використовується дуже схожий механізм, коли напряму гроші. Гроші повертаються там фонд, і фонд уже буде там по пріоритетизації закривати окремі проекти. І в принципі це було б правильно. Роль України має бути в тому, щоб пріоритизувати ці проекти, тому що хто ну на місцях це найкраще. Ти розумієш, що тобі потрібно. Це ви Кубракову розкажіть. З Кирилом Тимошенко. Але тут теж важливо, звідки вони будуть йти ці пропозиції, тому що ці пропозиції не мають йти там суто, ну, якби це вже інша історія. Та, які... Це головна історія, пані Тетяно, насправді. Так, да, але це, да. Перше питання, звідки ми візьмемо ці гроші, друге питання, як цими грошами будуть... Ні, головне питання в тому, хто буде давати запит, на що їх витрачати. І саме хто під буде це вона... затверджувати. Правильно, тому у нас створене суперміністерство, тому у нас прийнятий закон про будівельну мафію і так далі, і так далі. Для того, щоб якраз от оці всі питання, на які ви задаєте питання, була відповідь одна. От, у нас вже і предложення це є, а от і фірмочки, які будуть робити, а от счетик, кидайте денежку. Тому дуже важливо, щоб ці все-таки запити по проектам, вони виходили від органів місцевого самоврядування. О, я ж кажу, це ви Кирилу Тимошенко розкажіть. Так, да, опускатись набагато нижче. І наша задача зараз, це насправді іще питання, яке вирішується. От прямо зараз воно прописується під законка, під там у нас є фонд ліквідації наслідків. Та вони пропишуть вам, мало не покажеться. То... А управляти буде хто опять? Кубраков, да? Ну як, сам виніс, сам підписав, сам перевірив, правильно? І ще й свої фірми будують. Ідеальна схема. А деньги європейці дають, так? Це дуже дають, погана схема. Це ну, так я вам просто кажу, як воно, вони хочуть це зробити. Так, давайте для слухачів якось на позитиві. Та, ні, не треба, пані Тетяна, вже це правда. Ну, ні, це так. Правда, але дивіться, позитив в чому? В чому позитив? Тому що цього ще немає. Ну, і наша Бог. Задача зараз, ми також від громадської організації нашої, від Інституту законодавчих ідей, також надаємо свої пропозиції, активно беремо участь в тому, щоб саме пріоритизація і цих проєктів, вона опускалася, ну, була чітко прописана. Місце, я з вами погоджуюсь на 100%, тільки давайте ми згадаємо, який у нас зараз двіж іде з мерами, як у нас там, при всім моєму ставленні до мера Трашенка, але коли, вибачте, мера Чернігова знімають за рішенням Львівського суду, приймають безпрецедентне рішення про відсторонення від посади. Що? Ну і так далі. Тому вибачте, ну тут можна довго говорити. Я з вами навіть не сперечаюся. На жаль. Я з вами погоджуюсь, бо в теорії все. Я, ну блін, тут тільки на стінку повісять в рамочку і радуватися. Ну воно ж не так. Розумієте? Ці ребята наші це теж прекрасно це розуміють. Я згадую виступи цих прекрасних людей у нас Лугано і от такі от очі західних цих, так сказати, стейкхолдерів, які це слухали, казали, серйозно, ви думаєте, що ми на це погодимось? Ну мені просто цікаво, чи насправді питання тільки у нас тільки одне. Чи вони, чи європейці це все розуміють? Я дуже сподіваюся, що наша розуміють. Наша задача їм це дуже добре пояснити. Ну, от будемо цим займатися. Через європейців, на жаль, знаєте, от є така історія про на жаль.
більшість реформ вони проходять від українців до міжнародників і опускаються на владу. І дуже важливо, що все ж таки в певний час це змінилося, тому що нарешті є, ну, багато хто сподівався, що війна це змінить, але поки що ми бачимо, що... Побачимо, сказав сліпий. Да. Да. Дякую вам дуже за розмову. Це була пані Тетяна Хутор, старший викладач Києво-Могилянської академії, голова Інституту законодавчих ідей і членкиня, ужасне це слово, пробачте, громадської ради при НАЗК. Дякую вам дуже за розмову. Ну, сподіваюся, що все буде, як ви говорите. Я сподіваюся, що європейці, американці розуміють, що якщо бабло ваше, навіть якщо воно колишнє російське, то треба його контролювати. І не давати, щоб одна людина їм розпоряджалась. Бо буде, ми знаємо, як буде. Дякую вам. Побачимось, почуємось. Дякую, пане Богдане.